Володимир Зеленський знову звернувся до українців щодо майбутніх перемовин у нормандському форматі. Тиждень підготовки до зустрічі четвіркою лідерів президент анонсував зі спортзалу, а відео виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, сам факт проведення переговорів – уже перемога. Досягти миру та припинити вогонь глава держави розраховує лише дипломатичним шляхом. Нагадаю, саміт в Парижі відбудеться 9 грудня. Україна пропонуватиме черговий обмін полоненими та наполягатиме на повному припиненні вогню на Сході. Ця зустріч – це вже перемога для нас, тому що це є можливість зустрітися з чотирьом лідерам. Можливість, яка з'явилась після 3 років тиші дипломатії, але зовсім не тиші, а реальної війни на фронті на нашому Донбасі. І це є велика можливість розпочати цей діалог, тому що саме діалог може привести до повернення найголовніше наших людей, всіх, їх дуже багато, тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці.